Чи безпечно зараз вже повертатися до Києва і коли буде безпечно? Говорити сьогодні про якісь терміни, ну, я думаю, що це неправильно, коли ще не закінчилась війна. Все буде залежати від того, як буде складатись стратегічна і оперативна обстановка. Хоча ми розуміємо, що Київ як політичний та економічний центр має жити, і певна частина жителів повинна повернутися до роботи. Але ми просимо сьогодні, в першу чергу, це жінок, дітей, людей літнього віку, які мають можливість проживати за межами міста, не повертатися. Тому що сьогодні небезпечно повертатися в Київ. Ніхто не може гарантувати, що не буде авіаційних та ракетних ударів. Сьогодні ми маємо інформацію і виловлюємо диверсійно-розвідувальні групи противника. Та й в загальному сьогодні противник не відмовився від того, від своєї мети основної захопити столицю. Тобто повторний штурм Києва можливий і плани на окупацію Києва залишаються, тому що публічно ж рашисти заявляють, що вони Києві не збиралися захоплювати, що це такий був першопочатковий план захопити південь і схід України, а Київ це типу такий маневр у них був для відволікання. Насправді можливий сценарій повторного штурму. Ну, даруйте, якщо стільки військ вони пригнали в Київ, якщо сьогодні вийти за межі Києва, побачити, які груди металу, скільки вбитих солдат, якщо це таке вони називають прогулянкою, ну, тоді я не знаю, що в них це називається операцією. Але я хотів би повернутися до нашої теми, до нашого питання. Хоча ворог і поніс значні втрати, Російська Федерація має сьогодні великий ресурс, як людський, так і технічний. Ми розуміємо, що для підготовки йому необхідний час. Але ми також розуміємо, що від своєї мети він не відмовився. Столиця для нього як символ. І мета в нього – завоювати всю Україну. На даний час в нас є інформація, що він продовжує поповнювати свої втрати, він накопичує ресурси, ремонтує техніку, тобто готується до застосування. Розуміючи це, ми готуємося відповідно до всіх можливих сценаріїв, а військові вони вибирають найгірший сценарій, який може бути. А це повторне оволодіння столиці. Саме для цього ми уточнюємо план оборони Києва. Ми отримали надзвичайний досвід, тому що це була операція, вперше успішна операція, яка завдала значних втрат противнику, і противник відступив на свою територію, на територію Російської Федерації. Ми, відповідно, накопичуємо матеріально-технічні засоби, ми ліквідуємо наслідки, які сьогодні були завдяки їхнім авіаційним ракетним ударам, проводимо розмінування, то все робимо для того, щоб Київ готувався до оборони.